Цей день для прихожан храму трьох святителів, що у Володарці, запам'ятається не лише надзвичайно теплою для цієї пори погодою, але й тим, що був звершений чин освячення дзвонів, які відтепер будуть скликати місцевих вірян на молитву. Освятив дзвони митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин. Благословляється і освячається кампанний сія, а креплення води зі священного ім'я Отця і Сина, кампани сія, а креплення води сей священної во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Владика виголосив проповідь, а також поспілкувався з парафіянами храму. Але слава Богу, що ми дочекалися цього дня. Храм ще не готовий до повного освячення, але потихеньку, напевно, у кого найбільше серце болить і переживає, це настоятеля. Я приїхав, ти поїхав. А ви теж, ну, парафіяни, допомагаєте, як можете. І тому, незважаючи на перепони, на різні складнощі, на скруту, потихеньку треба це робити, до кінця доводити, щоб цей храм сяяв у всій красі. Слава Богу, що і місце тут, здається, хороше таке, видне. А відносно ближче чи далі, то колись люди кілометри йшли до церкви пішки. На пам'ять про свій візит архієрей подарував іконки, а дітям ще й церковні книжечки. Як відзначив настоятель храму митрофоний протоієрей Михаїл Рискін, встановлення цих дзвонів – визначна подія. Тільки завдяки добродіям це сталося. Відтепер дзвони прикрашатимуть храм і будуть радувати володарчан своїм звучанням. Дзвони не тільки для того, щоб дзвеніли, подавали свій голос, збирали людей до храму. Освячення дзвонів важливе для того, щоб це все відбувалося на славу Господню і служило для справи Божої. Сам звук дзвону відганяє злих духів. Злих сил немає там, де той звук лунає. Тож матимемо надію, що мелодія цих дзвонів стане оберегом нашому селищу, аби ми завжди жили у спокої, в мирі, тішилися життям, планували майбутнє і раділи добрим справам.